2018 рік наближається до свого завершення. Для Дніпра він став не менш продуктивним за минулий рік. Нові тролейбусні маршрути, реконструкція парків та капітальні ремонти доріг. Чи помітили дніпряни, як змінилося місто? Дізнаємось у питанні дня. Дуже змінилось на користь місцевих мешканців. Місце стало краще, яскравіше, цікавіше, дуже багато змін для дітей. Це особливо приємно, бо в мене невеличкий син росте. Він дуже задоволений тим, що є можливість дитині виплеснути свою енергетику, поділитися своєю позитивною і отримати навпаки навкруги позитивну енергетику. Дуже приємно і дуже комфортніше те, що налагодилось місцеве переміщення. Це стосовно транспортної мережі. Ну що, у нас збирають дуже добре. Очі, бачите, ёлочку поставили, я тільки що проходила. Настроєння у людей хороше, я от замітила. Ходять люди, улыбаються. Слава Богу, це радує. Ти побачив якісь зміни? В місті. Стало красивее? Да. А що для тебе стало красивее? Парк. Не, ну все хорошо, все прекрасно, как бы начинают облагораживать, как бы парк, все замечательно. Есть куда выйти, есть где поиграть, чисто убрано, все хорошо. Да, добавились места, куда можно привезти детей. Видно, что ремонтируются дороги, где-то тротуары, налаживается инфраструктура города. Мы здесь можем, мы гуляем, так как живем. Возле бассейна «Метеор» очень неплохой парк открылся. Ну и вообще, в принципе, детей есть куда повезти, мне нравится. Изменился нормально, с транспортом нормально, дороги делают. Ну, в общем, Филатов занимается своим делом, поэтому... Ну да, более культурный стал, все стало замечательно у вас. Набережная у вас всегда самая прекрасная во всей стране. Дуже багато ремонту робиться. Зараз будується метро, ремонтують міст вже другий рік. Ну, взагалі все добре. На самом деле много чего изменилось. Сделали дороги, особенно когда мы едем в Запорожье. Открыли новый парк, мой любимый зеленый гай. Сделали дороги, сделали вот такие вот крутые инсталляции. То есть везде у нас есть возле ДНУ крутые инсталляции. Вот по городу много к нам артистов приезжает разных. То есть Днепр культурно развивается. Дніпро змінюється щодня, і про це свідчать різні рейтинги, в яких наше місто посідає високу сходинку. Видавництво «Фокус» подарувало Дніпру 6-те місце в рейтингу топ-10 найкомфортніших міст України. А за версією українського представництва Міжнародної антикорупційної організації Transparency International, Дніпро увійшов до першої п'ятірки рейтингу прозорості влади, зайнявши 4-ту позицію. Дар'я Мізікіна, Микола Худолій, Дніпро ТІВІ.